Ми повертаємось до головного ранку на ТВ8+. Далі будемо обговорювати важливу інформацію, яку має знати кожен з вас, і, зокрема, кожен з нас також. Друзі, будемо говорити про правила першої долікарської допомоги. І от, власне, будемо не тільки говорити, а й розбирати сьогодні на такому живому прикладі. Так? І про це детальніше будемо із нашими гостями. У нас в студії Лариса Чубенко, заступниця директора з медичної частини Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Також Юлія Вдовиченко, інструкторка Європейської ради реанімації рівень BLS. Та Марія Новікова, інструкторка Європейської ради реанімації, рівень BLS. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Ми будемо робити це в прямому ефірі, а тому ви можете не лише подивитися, а й задати ваші питання, якщо вас щось цікавить, якісь уточнення. Можна це зробити під трансляцією у Facebook, а також за номером телефону, який бачите на екрані, телефонуйте або ж пишіть ваші повідомлення у Viber, і ми обов'язково задамо ці питання і обговоримо. Я тебе переб'ю. Так. А ми от представили всіх, окрім Григорія. Богдан же ім'я йому, так? Так, це Анюта, Аня. А, це Анюта? Я перепрошую, не впізнав. Не впізнав. Саме на ній будуть показуватися усі приклади того, як надавати першу домедичну лікарську допомогу. Так, це є симуляційний манекен, на якому саме відпрацьовуються практичні навики, тому що в критичній ситуації рівень знань опускається до рівня практичних навиків. Тому саме симуляційне навчання першочергово є актуальним, де іменно ситуація спрямована до реальних подій. І саме ці манекени це все здійснюють. До речі, манекен, наскільки він буде, як вам пояснити? От манекен – це все-таки манекен, можна не контролювати силу натиску, а якщо це вже людина, якій потрібно надати допомогу, тут вже включається страх, паніка, і ти вже починаєш себе контролювати. Наскільки саме це допоможе? Саме цей манекен показує, як, чи ви правильно чи неправильно натискаєте на грудну клітку, чи вентилюєте, тому що є відповідна програма, колеги зараз можуть вам після цього показати. Тобто саме на навчаннях, зараз ми покажемо це все, але це треба відпрацьовувати. Є відповідні навчання, де це все відпрацьовується, курси відповідні, де, як ви кажете, і силу натиску також відпрацьовується до автоматизму. Варто що сказати, що є певний проміжок часу, коли страпляється якась надзвичайна ситуація, є певний проміжок часу, коли людині необхідно надати цю медичну допомогу, аби її організм так справився. Давайте більше розкажемо, скільки так, це часу. Саме основне розуміти те кожному, що ми маємо вміти надавати допомогу, коли людина в нас без свідомості і не дихає, це є все критичні виклики в екстреній службі. Що робити, коли людина в нас без свідомості і дихає? Що робити, коли людина у нас вдавилася? І четвертий стан, це сьогодні, я не знаю, чи ми встигнемо це розглядати, це зупинка кровотечі. Сьогодні ми зупинимося на цих перших трьох моментах, тому що на ці всі моменти дається 10 хвилин доїзду бригади до місця події. Але за 10 хвилин бригада то їде, але бажано надавати допомогу до приїзду бригади МВД. Тобто це оці критичні, критичні 10 хвилин, які, якщо до приїзду бригади екстреної медичної допомоги перший на місці події не буде надавати цю допомогу, про яку ми говоримо, то рівень надання якісної допомоги бригади екстреної медичної допомоги в плані виживання пацієнта – не буде. Тобто виходить, що кожен як, має як складеться, знати і вміти. Так, так, як складеться життя подальше, чи виживе пацієнт, так, залежить від того щасливого випадку, хто буде поряд? Так, саме від тої людини, яка знаходиться на місці події. Тому що, знаєте, інколи викликають бригаду МВД і кажуть, там температура, бігом, бо вмре чи ще там щось. Ні. От ми маємо розуміти, що і при температурі, і причому там головних болях, якщо йде порушення отих, тої гемодинаміки, про яку я говорила, виникає тоді причини, що людина без свідомості або не дихає, оце так, людина вмре, якщо не будете надавати допомогу. Далі, коли людина без свідомості і дихає, ось це теж стан, що який потребує негайної дії, що людина вмре. І коли людина давиться, або коли у людини масивна кровотеча. Всі інші стани хотіла би донести до громадськості, що не треба так бурхливо сприймати, нервувати, врівноважено до цих станів відноситися, тому що вони не загрожують життю людини. Розуміло? Давайте ще коротенько також обговоримо. Ми проговорили про те, що 10 хвилин є на допомогу людині, в якої трапилась подібна ситуація. Так само часто в людей, які спостерігаються, замість того, аби надати першу домедичну допомогу,
в них трапляється паніка. Так. Як опанувати себе в таких ситуаціях? Значить, трошечки хотіла би я вас підправити. Не 10 хвилин є надання допомоги, є час для надання допомоги, але саме оці 10 хвилин, коли їде бригада, бажано надавати допомогу. Тому що від саме того, який знаходиться на першій на місці події, буде виживання краще людини. Як опанувати це саме проходження симуляційних тренінгів? Я бачу, тут вже показують, що люди вчаться на відповідних тренінгах цих практичних навиків. І коли ліквідується ваш психологічний фактор, коли ваш рівень буде на рівні м'язевої пам'яті? Про що це говориться? От, до прикладу, ви відкриваєте двері, да? Першим ключом, новим, яким ви купили, так? Важко відкривати, mm-hmm. так? Ну, а коли ви вже 10-20 раз ви закритими очами це все робите. Оце так само має бути відпрацьований практичний навик до цього автоматизму. Якщо він буде це зроблений, то у вас ніякої паніки не буде. Давайте на відповідних тренінгах навчають, як правильно викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Сьогодні ми це про демонструємо, але подивитися це одне, а відпрацювати це зовсім інше. Я бачу, дівчата вже одягають рукавички. Так. Тому я так розумію, принаймні, що розкажемо глядачам, зараз, як робити і що, щоб це було хоча б трохи зрозуміло. І хотіла би звернути увагу, що ми зараз покажемо з деяким там забезпеченням дихальних шляхів мішком амбу, тому що чому мішком амбу? Зараз категорично заборонено штучну вентиляцію легень робити бар'єрними пристроями, які раніше використовувалися, маска-клапан. Зараз це заборонено, тому що період пандемії. Тому буде трохи дивно, де вони взяли той мішок амбу. Но в вашій студії він може бути і на практичних навиках, які, якщо б ви опановували на цих тренінгах, то вас би навчили, як користуватися безпосередньо мішком амбу. Якщо у вас цього всього немає, то безпосередньо ви не вентилюєте людину до приїзду бригади МЕД. Далі, в момент ви побачите дефібрилятор, теж, щоб вас не дивувало це все, я все детально розкажу, де він з'являється і чому він має бути. Так, давайте, мабуть, розпочнемо. Так, аби... задоволення. Давайте з вами уявимо банальну ситуацію, не дай Бог, що вас тут трапилося, вас тут приміщені, заходите ви на своє другий поверх, так? Так. На другий поверх і бачите, що лежить на підлозі людина. Вулиця. Приміщення даного телеканалу. Що ми будемо робити? Все, що? Все. Уявіть, дивіться на Юлію. Безпечно. Аго, вам потрібна допомога? Не реагує. Аго, вам потрібна допомога? Не реагує. Дівчина в синій кофті, підійдіть, будь ласка, до мене. Мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Добре. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Немає дихання. Зателефонуйте, будь ласка, службу 103. Повідомте, що ми знаходимося в місті Хмельницькому, телеканал ТВ-7, другий поверх. Повідомте, що людина знаходиться без свідомості, не дихає. Ми розпочали реанімаційні заходи, де знаходиться найближчий дефібрилятор і за скільки буде бригада. Повідомте мене, що вони вам відповіли. Добре, телефоную за номером 103. Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги, диспетчер 7, слухає вас. Доброго дня, місто Хмельницький, телеканал ТВ7+, другий поверх. Знаходиться людина без свідомості та не дихає. Розпочато реанімаційні заходи. Скажіть, будь ласка, де знаходиться найближчий дефібрилятор і за скільки буде бригада? Так у вас же там то червоне здання, да? То там на першому поверсі є дефібрилятор. Ідіть, візьміть його, а бригада буде, ну, зараз, зважаючи на ковідні ситуацію. О, да, бачу, бригада звільнилася, їде до вас, за 5 хвилин буде. Добре, дякую. Бригада буде за 5 хвилин, дефібрилятор на першому поверсі. Принесити? Я йду по нього. Угу. Добре, дякую. Кажу я. Так. Я є. Ви вмієте ним користуватись? Так. Прижмите накладки к оголенной груди пациента. Присоедините штекер накладок на ответственном.
на мигающей подсветке. Вибачте за російську мову, але на такій мові. Наложите накладки, присоедините штекер. Каже, накладіть накладки, приєднайте штекер. Аналіз сердечного ритму пацієнта. Аналіз серцевого ритму. Не прикасайтесь к пацієнту. Не торкайтесь до пацієнта. Требується проведення дефібриляції. Потрібно провести дефібриляцію. Іде зарядка. Іде заряд. Отойдіть від пацієнта. Відійдіть, будь ласка, від пацієнта. Зарядка завершена. Заряд завершений. Нажміть помаранчеву кнопку для розряду. Нажміть помаранчеву кнопку для розряду. Розряд виконаний. Розряд виконаний. Починайте серцево-легеневу реанімацію. Розпочинайте серцево-легеневу реанімацію. Я готова. Добре. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. Двадцять 27, 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 2, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. Я ніби в якомусь американському бойовику знаходжусь. А ви бачите, здається, час вічністю. А ця перерва, яка зараз буде, на всього 2 хвилини. Ну і йшло. А наскільки важливо робити правильні рухи? Чи може неправильний рух якось ситуацію так повернути, що щось піде не так? Ні, не може бути. Ви маєте розуміти те, що екстрений стан вже дійсно людина вмерла. Аналіз сердечного ритму пацієнта. Не прикасайтесь к пациенту. Дефібриляція не требується. Дефібриляції не потребує. Якщо требується, починайте сердечно-легочну реанімацію. Каже, якщо потребує. Ні, немає ознак життя, не задихав. І так далі продовжують серцево-легеневу реанімацію. Зараз ви чуєте. Їде швидка, уявімо собі. 9, 20. Стоп-сценарій, дякую вам. Повертаємося до того, що ми говорили з вами. Скільки вам здавалося часу це все робилося? Хвилин 10 по відчуттях пройшло точно. Саме воно так і є в критичній ситуації. Тим більше, якщо, не дай Бог, якийсь родич твій, то здається, що бригада їде вічність. Тому що одна секунда, 10 секунд здається вічністю. От, а всього-навсього вони проводили всі натиски 2 хвилини. Розумієте? І якщо маємо ми всі ці ресурси, які сьогодні бачили, то не виняток до бригади екстреної медичної допомоги, до його її приїзду, буде врятоване уже життя. Пані Ларисо. Які ресурси тут використовувались? Ви бачили дефібрилятор, так? У всіх громадських місцях в Європі, кожних 200 метрів, можливо, ви їздили за кордон і бачили, знаходяться ці дефібрилятори. Жоден лікувальний заклад, жодні спортзали, жодні, до прикладу, навіть телебачення не отримують дозвіл на, за кордоном, я не кажу в Україні, дозвіл на свою працю, якщо працівники не будуть знати надання допомоги саме по рівню базової підтримки життя і не будуть мати своїй структурі саме цього апарату, який рятує життя. Якщо ви бачили, можливо, бути, де він командує вами,
проводити дефібриляцію, а можливо, не потрібно проводити дефібриляцію. Тому саме наша мета в тому, щоб кожні заклади вже розуміли важливість цього всього, тому що може бути це статися з кожним. Тому якщо давайте немає до розгляду такого. Немає. Якщо немає, продовжувати якщо робити просто масаж. Компресії грудної клітки. Ваше запитання, що якщо там неякісно, вже хуже не буде. Людина вже вмерла, бо якщо людина без свідомості і не дихає, то вона вже мертва. І треба якнайшвидше розпочати серцево-легеневу реанімацію у вигляді натискання грудної клітки і штучної вентиляції легень. Навіть ви хай будете натиски робити не з такою частотою, як то вимагається, а вимагається 5 см. Але хоча маленький рівень кровообігу до головного мозку ви будете підтримувати, розумієте? Навіть ви можете не вентилювати, тому що у вас можете, ви і не будете вентилювати, якщо у вас немає навиків проведення штучної вентиляції легень. Тому ви не будете вентилювати, але все одно кровообіг в системі ви будете підтримувати. Тепер повернемося, що ми з вами це робили. Це була ситуація в вашій іменно структурі, так? На другому поверсі була людина, яка лежала в горизонтальному положенні. Перше, що було виконано колегою, пам'ятайте завжди, ви маєте працювати в засобах індивідуального захисту, не підлітайте ні до кого. Знаєте, як то кажу, вже ми маємо звикнути до того, що в нас має бути в нашій сумочці як і рукавички, так? Тому що ми працюємо в період пандемії, не обов'язково в них ходити, а обов'язково би мати біля себе, тому що ви можете бути в різній ситуації, а тим більше тієї ситуації, про яку зараз обговорюється, я не хочу на неї зупинятися. Тому безпека місця події є пріоритет. Якщо вам щось загрожує, до прикладу, стрілянина або взриви якісь, ви на місце події не йдете, тому що біля цієї людини і ляжете ви. Тобто першим, що ви маєте пам'ятати, це власна безпека рукавиці і самого безпека місця події. Чи можна туди йти, чи ні. До прикладу, будуть лежати провода. Ні в якому разі ви туди не підходите, тому що ви можете себе наразити на небезпеку, і ви не спасете цю людину, і себе також уб'єте. Перше, тобто безпека – це перше. Друге, ви маєте звернутися до людини. Звертаю увагу також, Юлія безпечно це робить. Дивіться, як вона підходить. Тому що людина може бути, до прикладу, в стані алкогольного сп'яніння, а вона може вам нанести якісь тілесні ушкодження. Або як часто це буває, там руками розмахують, да, ногами розмахують, плюються, ну різні можуть бути ситуації. Тому пам'ятайте, що другий момент ви маєте з'ясувати, чи людина в свідомості, і, або чи вона без свідомості. Як це з'ясовується? Це мовний і фізичний контакт. Але спочатку йде мовний контакт, пам'ятаючи про свою власну безпеку. Аго, вам потрібна допомога? І так, задається пряме питання, не питання, що з вами сталося. Людина може бути в свідомості, і вона сама не розуміє, що з нею сталося, коли ви до неї звернулися. Коли вона відповідає, вона в свідомості, а коли не відповідає, вона без свідомості. Звернулися, і вона сама не знає, що з нею сталося. Тому треба давати запитання, закрити. Аго, вам потрібна допомога? Тому що він може вам сказати, слухайте, я громадянин України, де хочу, там і що? Там і лежу. Там і лежу. Слава Богу, маю на це право. Ви розвернулися і що? І пішли. І не потрібно викликати бригаду, тому що ця людина, ну, лежить так, лежить, ну і що? Їй так комфортно. Так комфортно. Вона має це право. І знаєте, як то кажуть, зараз таке, якщо взяти до 12-ї години, то в багатьох місцях так само воно і є. Але після того, ну, не будемо на цьому зупинятися. Другий момент – фізичний контакт, знову ж таки, пам'ятаючи про свою власну безпеку. Дивіться, Юлія стала на коліно і другим коліном себе захищає від того, щоб не було тілесних ушкоджень. І знову задається запитання. Аго, вам потрібна допомога? Бачите, в ділянці плечей вона делікатно струшує, не по мордам. Не можна цього робити. Ну, таке, до речі, дуже часто можна побачити в фільмах. Ні, це не можна робити, тому що ви не маєте права наносити тілесні ушкодження людині, яка знаходиться в цьому стані. І якщо людина не реагує на ваше звернення, ви реально розумієте, що людина знаходиться без свідомості, і ця людина може бути або жива, або мертва. Коли вона жива? Коли ви за 10 секунд зараз оціните дихання, і вона буде дихати. Оце вона жива.
Коли вона не жива, це коли ви за 10 секунд оцінюєте і дихання або одне, або взагалі його немає. Зрозуміли, так? Тому ви можете вже стати на два коліна, нічого вам не загрожуєте. І слідуючий момент – перевірка дихання за 10 секунд. Не так, як то буває 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А має бути інтервал 1 і 2 і... Тобто, якщо ви рахуєте правильно, це буде 10 секунд. І старайтеся саме так рахувати, щоб це було 10 секунд. Бо якщо ви будете рахувати, як я вам розказувала, то це явно не буде що? 10 секунд. І звертаємо увагу, як ми перерозгинаємо голову. Знову ж таки, ми сьогодні не акцентуємо увагу на травмованих пацієнтів. Ми акцентуємо увагу не на травмованих. Права долоня йде під шию швидше. Покликати. Ліва долоня йде на лоб і перерозгинається голова. І рахується до 10. Але перед тим, як це зробити, треба покликати на допомогу людину. Давай. Дівчину в синій кофті, підійдіть, будь ласка, до мене. Мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Добре. І так, чому вона саме так звертається? Тому що, якщо ви будете звертатися, аго, хто там, підійдіть до мене, можливо, буде потрібна допомога, то, повірте, ніхто не прийде. А якщо ви... конкретно вкажете особу. Да, особу, яка вам відділилася з ну, вас на роботі, да, можливо, ви і знаєте, там Галя, Ліля, як там звати, Наталка, я не знаю, Наталка. Підійди до мене, можливо, буде потрібна допомога, то саме так потрібно прицільно звертатися. І далі йде оцінка дихання. Я поспішаю все ж найбільше розказати і вже трошечки заговорити. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Немає дихання. Немає дихання. Після того, як оцінили ми дихання, ми маємо сказати людині, яка знаходиться, яку кликали на допомогу, слідуючі речі. Зателефонуй, кажіть. Зателефонуйте, будь ласка, службу 103. Повідомте, що ми знаходимося в місті Хмельницькому, на другому поверсі, телеканал ТВ-7, червона будівля. Людина без свідомості, не дихає. Розпочайте реанімаційні заходи. Запитайте, будь ласка, де найближчий дефібрилятор і за скільки буде бригада. Повідомити тобто, мене. Коли ви телефонуєте за номером 103 і даєте конкретні, ви звертайте увагу, якщо ви даєте конкретні завдання людини, психологічний фактор що? Знижується. Бо якщо ви просто скажете, зателефонуй за номером 103, починається паніка. Який це номер? А що казати? А що те? Тобто ви одне одному допомагаєте виклику швидкої. Тобто чітка локація, набери 103, бо може забути номер 103, і скажи слідуючий. Не так, як інколи буває, дайте машинку, бо тут погано людині. Да? Так, ну, диспетчер скаже... Ну, диспетчер скаже, давайте, скажіть на мені, людина дихає чи не дихає? Вона в свідомості чи вона без свідомості? І якщо ви затрачаєте час на ось ці всі розмови, то, відповідно, швидка швидко не вийде. Або швидка приїде, якщо викликається, що людина без свідомості і не дихає, то це приїде найближча бригада, яка знаходиться до місця події. І це буде вкрай критичний виклик, і негайно ця бригада вийде. Якщо ви просто будете визивати так, як ми з вами говорили, то, можливо, і бригада зразу ж не приїде. Тому саме від того, хто знаходиться на місці події, залежить і правильність виклику саме служби на допомогу. Пані Ларисо, давайте також чітко, на що нам ще конкретно потрібно звернути увагу, тому що час у нас залишається обмаль, а все ж таки потрібно все дізнатися і все розуміти. Добре. Далі розпочинаємо компресії грудної клітки. Є відповідне місце натиску на грудну клітку. Я вже не буду детально зупинятися на то. Це середина грудної клітки. Маєте перед тим, як натискати на грудну клітку, дотримувати слідуючі правила. Це правило трикутника 1. Це ноги. Далі правило другого трикутника. Це разом склавши верхні кінцівки і формуючи ось такий, бачите, замочок. І починаєте компресувати на середині грудної клітки основою ладоні і не руками згинаючи там, до прикладу, а корпусом. Частотою 30 натискань і 2 вдохи. Якщо ж у вас немає засобів для штучної вентиляції легень, ви просто проводите компресії до приїзду бригади. І якщо у вас немає дефібрилятора, то відповідно ви просто компресуєте
на грудну клітку. На цьому також зупинятися, я думаю, не будемо. Колеги, побачу. Коли є дефібрилятор, відповідно, ви його приносите, клеїте наліпки і вже безпосередньо виконуєте ті команди, про які говорить сам дефібрилятор. Пані Ларисо, дякуємо. Я думаю, що точно наші глядачі ознайомилися і у разі того, якщо буде така потреба, хоча б алгоритм дій і того, що потрібно хоч щось робити, точно всі будуть знати. Так, друзі, ну а я нагадую, що все ж таки знати правила першої долікарської допомоги необхідно, тому що саме від вас може залежати чиєсь життя в найнеочікуваніший момент. А от стосовно цієї першої долікарської допомоги, тому спілкувалися, нам навіть показували на прикладі і наші гості. У нас в студії Лариса Чубенко, заступниця директора з медичної частини Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а також, власне, Юлія Вдовиченко, інструкторка Європейської ради реанімації рівень BLS, та Маріна Новікова, інструкторка Європейської ради реанімації рівень BLS. Я дякую вам, що ви завітали до нас і показали нам стільки корисної інформації. І вам дякуємо.